Без підсвітки адмінбудівель та з ліхтарями, що працюють через один, нині живе Запоріжжя. Через дефіцит електроенергії, що виник внаслідок ворожих обстрілів, в місті запровадили ощадливий режим роботи вуличного освітлення. Місцева жителька Тетяна каже, до цього ставиться з розумінням. Зараз військові дії ці і летить, і все інше, то я думаю, можливо, там до певної години, чи до 21-ї, чи до 22-ї вимикати, звісно, економить. Ну, навіщо на ніч, розумієте? Тим паче у нас комендантська година. Мабуть, треба економити у комендантську годину, а раніше ні. Я тут неподалік живу, то двір дуже темний. Там без світла неможливо буде просто ходити. Держбудівлі, я згодна, щоб вони не було підсвітки ніякої. Заклади харчування, це ж вони самі живляться від генераторів, що самі оплачують. Ну, не знаю, це таке спірне питання. Дмитро – підприємець, власник бару. Каже, вивіску разом з додатковою ілюмінацією вимикає щовечора, адже це обличчя закладу. Дуже важко працювати без обличчя. Ця вивіска кушає десь близько 20-25 ватт. Годину. Ну, це не дуже суттєва економія, скажімо так. Вона вмикається за допомогою датчика день-ніч, тому вона вмикається тільки в темний період. Ми стараємося використовувати LED-освітлення на вивісках, на вуличному освітленні. Це заощаджує наші гроші, особливо наш генератор. Головний інженер комунального підприємства «Міськсвітло» Сергій Розщепкін каже, рішення про ощадливе використання вуличного освітлення ухвалили в міській раді. Воно не поширюється на малий та середній бізнес, а регулює роботу тільки ліхтарів та підсвітки адмінбудівель. Замість трьох опор використовується тільки одна. Виключення складає тільки проспект Соборний і декілька прилегаючих вулиць, на яких світло постійно в період з 20-ї до комендантської години. Є декілька бордів, які належать комунальному підприємству з ГІА, які є нашими субспоживачами. Інший середній та малий бізнес від нас не запитаний. За словами Сергія Розщепкіна, в перший місяць дії ощадливого режиму на вуличне освітлення витратили на 50% менше енергії. По нашим розрахункам, приблизно от за червень місяць ми десь вийшли на режим 50% економії. Режим цей міняється відповідно до тривалості світлового дня. Тому ми його наразі вмикаємо десь о 20-й годині, вимикаємо в комендантську годину, тобто в 24:00. Його закінчення буде вже регулюватися окремо. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.